Дикі тварини? Ні. Вони ж найголосніші з усіх. Що ж мені робити? Що мені робити? Хвилинку. А чого я вередую, як дитя? Отже вона відповідь. Я майстер перевтілення. Кращих за хнильця нема. Я зникаю, як мана. Можу мати одночасно 100 облич, і це прекрасно. Я такий. Інколи це класно ухилятись своєчасно від проблем. Час перевтілення. Тебе легко надурити і словами заморити, і примусити любити образ той, що я обрав. Ти мене шукаєш знову, а я зник, бо я дуже вправно добираю лик. Я крадуся, як павук, і не видасть жоден звук. Мене зовсім не впізнати, коли маю нові шати. І я такий. Ти спокійно повзминаєш. Ось я тут, а ти не знаєш. Я потворний динозавр, своїм риком налякав. Радий я. Образ змінив, усіх перехитрив. Ти мене шукаєш знову, а я зник. Бо я дуже вправно добираю лик. Я майстер перевтілення. Сюрприз, це я.